Жіночі перегони на вулицях Одеси. 46 команд, у складі яких лише жінки, водії та штурмани. Разом проходять квести, виконують завдання та демонструють майстерність керування. Довжина маршруту – декілька десятків кілометрів. Наша Катерина Волянська поспілкувалась з учасницями. Ранок 8 березня. Приморський бульвар прикрашає з півсотні різноманітних автівок. Це друге жіноче автораллі «Одеса-мама». Є й королеви та навіть відьмочки. Все це як досвідчені водійки, так і початківці. Півсотні одеситок вирішили відсвяткувати Міжнародний жіночий день за кермом. Ми участвували в прошлом году, і нам дуже подобалося, тому ми ще в прошлом году вирішили, що цей рік ми не пропустимо точно. Дуже цікаво. У мене муж теж цим займається, просто професіональний. І от ми вирішили спробувати. Нове завжди цікаво. Подивимося. Якщо все вийде, в наступному році теж плануємо. А який у вас стаж? Ваш день? Місяць за рулем. Змагатимуться учасниці у майстерності та швидкості виконання завдань. Але головна умова, звичайно ж, це дотримання правил дорожнього руху. Це так квест по місту і все. Головне не нарушати. Це взагалі нарушаєте? Ні. Страх? Ускладнять маршрут за допомогою квестів, які чекають учасниць у різних куточках міста. Обов'язкове завдання – це слалом. На время, на правильность, определенные требования есть к исполнению слалома и дополнительных 8 упражнений – боулинг, дартс, пінбол, рибалка. Для перемоги необхідно успішно виконати усі завдання та дістатися фінішу швидше за всіх. Катерина Волянська, Олексій Філіпов, 7 канал.